Безсонна ніч на Росії. Півсотні безпілотників атакували країну-агресорку. Палав нафтопереробний завод у Рязані. Гучно було в Липецьку. Не спали мешканці Білгородщини. Як уже добу на Росії не вщухає бавовна, дивіться у матеріалі Карини Шевченко. Гул тривоги та вибухи. Бавовна не вщухає на Росії. Вдень 26 жовтня безпілотники атакували Липецьку область. Міністерство вбивства відзвітувало. 4 дрони збили. Вночі тривога загула знову. Місцевим не давали заснути вибухи. Місцеві телеграм-канали пишуть, збили 7 БПЛА. У нас тривога. Офігеть, послухай. Загула тривога у Рязані. Пролунали вибухи, а згодом спалахнула пожежа. Зайнявся третій за потужністю в Росії Рязанський нафтопереробний завод. Проте російське МНС все визнало фейком. Мовляв, тривога була навчальною, а палало на заводі, бо це частина технологічного процесу. Прилетів безпілотник і у Тамбовську область Ерефії. Там спалахнула пожежа на диспетчерській станції «Транснефть Дружба». Не виспалися цієї ночі і мешканці Білгородщини. Через роботу російської ППО уламки збитих безпілотників наробили людям лиха. Горів гараж та автомобіль. Вранці міністерство нападу відзвітувало. Безпілотники атакували 7 областей Росії. Мовляв, збили аж 51 безпілотник. І поки Росія намагається захиститися від безпілотників, їхні гвинтокрили один за одним втрачають курс та жорстко приземляються. Саме так про російський вертоліт санавіації Мі-2 повідомили в агресорському МНС. 26 жовтня у Кіровській області сталася авіатроща. Гвинтокрил розбився, а весь екіпаж загинув. Водночас російські пабліки повідомляють про ще один втрачений вертоліт. К-52, ймовірно, впав у Керченській протоці. Каріна Шевченко, 5 канал. 80 ударних безпілотників атакували 10 областей України цієї ночі. Шахеди та дрони невстановленого типу окупанти запускали з Орла, із Курська та Приморсько-Ахтарська. Найбільше ворожих цілей летіли на Київщину та Одещину. Сили оборони збили ще не менше 4 десятки безпілотників. Ще 32 дрони впали самі завдяки роботі систем РЕБ. Один полетів до Білорусі. Окупанти вбили 2 людей на Донеччині, ще 13 поранили, серед них 4 працівників поліції. Один поліцейський ушпиталений у тяжкому стані. Росіяни завдали більше 3000 ударів по населених пунктах області, потрощили 2 багатоквартирних будинки і більше 2 десятків приватних осель, понівечили 26 автомобілів, декілька адміністративних будівель, зачепило також газогони та лінії електропередач. Окупанти завдали авіаційного удару по енергетичних об'єктах Роменського району Сумщини. Наслідки ворожої атаки уточнюють, про це повідомила обласна військова адміністрація. На місці працюють усі служби. Вночі в небі над областю сили оборони збили 3 російських безпілотника. За повідомленням ДСНС, рятувальники тричі виїздили на гасіння пожеж у житлових секторах. 2 оселі загорілися у Сумському районі, ще один будинок у Шосткинському. День жалоби за загиблими через ракетний удар по Дніпру. Пошуково-рятувальну операцію вже завершили. За даними обласної військової адміністрації, 5 людей загинули, ще 21 людина поранена, з них 4 дитини. 2 людей вдалося врятувати з-під завалів зруйнованого будинку. Вороже залізяча напередодні вщент зруйнувало 2-поверховий будинок. Пошкоджені 13 багатоповерхівок. Зачепило також медичний заклад, це обласна лікарня імені Мечникова. І російські війська активізувалися на Курахівському напрямку. Протягом минулої доби сили оборони відбили там 43 ворожі штурми. Про це повідомляє Генеральний штаб. Складною ситуація залишається і на Покровському відтинку. Там наші воїни 4 десятки разів стримували атаки загарбників. Найзапекліші бої точилися поблизу Селидового. За підтримки авіації росіяни намагалися прорватися в бік Турецька і Щербинівки. Збройні сили України відбили 18 штурмів на Лиманському напрямку. На Куп'янщині окупанти атакували наші позиції неподалік Синьківки, Петропавлівки, Берестового та Першотравневого. Не мали загарбники успіху на Времівському, Оріхівському та Придніпровському відтинках.
Сили оборони продовжують виснажувати супротивника. Триває зараз операція в Курській області. Авіація росіян за минулу добу завдала 45 ударів кабами по власних містах та селах. І 689 тисяч окупантів примусово залишили лави ворожого війська від початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє Генеральний штаб. Сили оборони напередодні вивели зі строю більше як 1400 кремлівських вояк. Нищать наші воїни і ворожу техніку. Відмінусували 4 танки і більше 2 десятків бойових броньованих машин. На іржаве залізяче перетворили майже 4 десятки артилерійських систем. Захисники неба збили 73 російських безпілотники. Не дорахувалися окупанти і автомобільної техніки – мінус 100 одиниць, а також одна одиниця спеціальної техніки. Правила ООН не дозволяють зустрічатися з тими, на кого Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт. Про це заявив постійний представник України в ООН Сергій Кислиця. Так він прокоментував візит генсека організації Антоніо Гутереша до російської Казані, його зустріч там із Путіним. За словами постпреда, в 2013 році ООН та МКС уклали угоду, яка регулює будь-які контакти з тими, на кого виданий ордер. За цим документом генсек ООН та його заступники можуть вступати в прямий контакт із такою особою лише із метою вирішення фундаментальних питань. До прикладу, щодо регулювання роботи ООН або життєво важливих питань безпеки. Ця угода вимагає від ООН утримуватися від будь-яких дій, що перешкоджають діяльності суду або підривають авторитет його рішень. Кислиця додав, що запрошенням на саміт БРІКС Гутереша Путін саме й намагався підірвати авторитет МКС. До того ж, ООН не видавала жодної резолюції щодо співробітництва із БРІКС. Правила ООН не дозволяють зустрічі посадовців з особами, щодо яких Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт, окрім вирішення фундаментальних питань. Україна чекає пояснень від генерального секретаря Гутереша. Загальне правило таке – не повинно бути жодних зустрічей між посадовцями ООН та особами, щодо яких МКС видав ордер на арешт. Не має проводитися жодних урочистих зустрічей з такими особами. Слід уникати звичайних візитів вічливості до них. Те саме стосується прийомів, фотосесій, участі в урочистостях з нагоди національних свят. Грузинська опозиція не визнає результати парламентських виборів. За даними Центральної виборчої комісії, перемогла керівна проросійська партія «Грузинська мрія». Вона нібито отримала 54% голосів. Опрацювали 99% протоколів. Водночас при європейській коаліції такі результати заперечують. Наголошують на тому, що вибори сфальсифіковані. Через це лідери партії «Єдиний національний рух» і коаліція «За зміни» вирішили не входити до парламенту і не отримувати мандати. Опозиція анонсувала акції протесту. Напередодні Грузія проголосувала на парламентських виборах. Незалежні екзит-поли ще до завершення підрахунку голосів присудили перемогу опозиції. Водночас «Грузинська мрія» заявила про свою перемогу і вже встигла відсвяткувати. Їх одразу привітав угорський прем'єр Віктор Орбан. А от президентка Грузії Саломе Зурабішвілі привітала з перемогою опозицію. Національний рух «Єдність» не визнає ці фальсифіковані результати виборів. Ми також говорили з іншими опозиційними партіями, які пройшли у парламент. І ми сподіваємось і віримо, що опозиція об'єднається у своїх позиціях щодо неприйняття результатів. Це не просто спроба вкрасти результати підтримки однієї партії. Це спроба вкрасти європейське майбутнє Грузії. Грузинська мрія не може залишатися при владі цієї країни. Це вкрадені вибори, це узурпація влади і конституційний переворот. Ми це не приймемо. Це не Росія, це не Венесуела, це Грузія.